Запорізька волонтерка Яна Ясунас сідає за кермо півторатонного робочого бусу. Дівчина самотужки збирає та розвозить гуманітарну допомогу. Зізнається, опанувати габаритне авто змусило обставини. У нас у фонді тільки дві людини. Це засновник. Він зараз теж мобілізувався і воює в УДА. Ну і довелось мені сісти за руль. Я спочатку, звичайно, казала ні, я не сяду, ви що, та як, ну це ж зовсім інші габарити. Мене турбувало, що вона длінша, ніж зазвичай авто. З півроку тому дівчина вперше сіла за кермо цієї автівки. Зізнається, хоч і їхала в сусіднє Дніпро, пережила неабиякий стрес. Більшу частину дороги ти їдеш просто по трасі. А вже потім в Дніпрі, коли там же не так, як в Запоріжжі, там все отак, от улочки вузенькі, дуже багато машин, трафік, всі кудись поспішають. Нині ж за кермом півторатонного бусу почуває себе комфортніше, ніж на власній. Легковій, каже волонтерка. Проте, зізнається, якщо б обставини не змусили, ніколи б не наважилась керувати габаритним авто. Від початку повномасштабного вторгнення зросла кількість жінок, які сідають за кермо, каже автоінструкторка Ольга Мінькова. За її словами, графік занять з ученицями в неї розписаний на півтора місяці вперед. Раніше дівчата приходили більше за бажанням, то зараз відсотків 90 – це просто необхідність. Багато чоловіків пішли захищати країну, стоїть машина. Дівчина має дітей, їм треба возити на кружки, в лікарню, в школу. І вона не може без чоловіка, і тому їй доводиться сідати за кермо, навчатися. З понад 20 тисяч водіїв, які отримали посвідчення під час повномасштабної війни, майже половина – жінки. Втім, співробітник сервісного центру Руслан Наумчак зазначає, після початку дії закону про мобілізацію кількість жінок за кермом не збільшилась. Проте побільшало тих, хто отримав право керувати вантажівками. З початку повномасштабного вторгнення на теперішній час на території Запорізької області знов-таки близько 170 жінок отримали посвідчення водія категорії С і вище. Дані цифри свідчать про адаптацію населення до нових умов, також про необхідність їх мобільності. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.